Водій автомобіля ВАЗ, рухаючись в напрямку Тернополя, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen. На місці пригоди було зафіксовано, що кінцеве розташування транспортних засобів та слідова інформація знаходиться повністю на смузі руху автомобіля Volkswagen. У водія автомобіля Volkswagen відібрано взірці крові для подальшого дослідження на вміст алкоголю. Також у водія ВАЗ в Тернопільському обласному судово-медичному морзі буде відібрано взірці крові для подальшого дослідження на алкоголь. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Тобто це порушення правил безпеки дорожнього руху та що спричинило загибель двох і більше осіб.